Що ж, всім доброго дня, радий вас вітати у Природничому музеї. Мене звати Олексій, саме я прочитаю для вас цю лекцію, яка називається «Дуже дивна наука. Антинобелівська премія 2020 року». Загалом, кожного року є багато подій, дехто там чекає настання Оскара, дехто чекає оголошення Гремі, я не знаю, будь-чого. Я особисто чекаю саме антинобелівської премії, або ж і гнобелівської премії, або як її іноді називають шнобелівської. Чому так? Ну, як на мене, це дуже феєрична подія, яка відбувається щороку, яка вшановує ті дослідження, які спочатку змушують сміятися, а потім задуматися. Насправді, це такий неформальний девіз цього дійства, і це таке те, що самоіронічне або іронічне відношення до науки. Часто можна зустріти, що люди скептично ставляться до цієї події, вважаючи, що це насмішки над вченими, але насправді для багатьох науковців, часто маститих науковців, за честь взяти участь у цьому дійстві. І Гнобелівська премія – це справді такий, мов би, іронічний антипод Нобелівської премії, який намагається говорити без пафосу, а навпаки весело і доступно. Загалом в самій назві зашифрований справді каламбур, тобто Нобел Прайс, а тут Іг Нобел Прайс, англійською мовою Іг Нобел означає негідний, але, як на мене, це такий справді вишуканий каламбур. Чому я проти вживання терміну «Шнобелівська премія», як це часто, особливо раніше, любили робити журналісти? Справа в тому, що, ну, як на мене, Іг Нобел – вишуканий каламбур, а це щось на кшталт от каламбуру рівня. От є йогурти, а є доставили кілька літер з кінця алфавіту і заримували. Не відображає суті. Але, знову ж таки, це справа кожного. Загалом, я буду користуватись на рівні, що Іг Нобелівська премія, що антинобелівська премія. Щороку вручають 10 призів. Причому вручення відбувається, як правило, за тиждень до вручення, або, ну, не вручення, а оголошення нобелівських лауреатів. Тобто, Іг Нобелівці справляються значно швидше, це ще одна їхня чеснота. Окрім того, ініціатор цього – це ось ця людина – Марк Абрахамс, який є головним редактором журналу «Анали неймовірних досліджень». Він довгий час. Це такий гумористичний науковий журнал. Те, чого нам не вистачає, наукового гумору, він виходив довгий час в друкованому вигляді. Зараз він перейшов повністю в електронну форму. Але, як на мене, найголовніше, що він робить, це справді ось ця щорічна подія, яка викликає справжню феєрію. Перша премія відбулася 1991 року. На жаль, запис від неї втрачено. Відома певна особливість цієї премії – те, що серед лауреатів було три вигаданих вчених. Після цього таке не повторювалось. Ну, це не була помилка вигадані вчені. Це були вчені такі міфічні персонажі, міські легенди, якісь там як супергерої серед вчених. От після того їх усі запихнули в одну премію і далі взялися за справжню. Знову ж таки, найчастіше отримують нагороди справжні нобелівські лауреати. Звісно, іноді, не так сказав, прошу вибачення, справжні вчені, от їх вручають нобелівські лауреати. Але іноді премію отримують і політики, або якісь адміністратори, але це точно має бути дотично до науки. Наприклад, винятками є дві премії за вивчення гомеопатії, премії з медичної освіти, ну і вшанування політиків. Останнім часом це стало таким уже тоном цієї лекції, сарказмом своєрідним щодо них. Кілька відомих нагород, які, їх насправді дуже багато, про кожен рік можна говорити, перед тим, як ми перейдемо до 2020-го. От, наприклад, дослідження 2002 року і Нобелівську премію з біологію було отримано за дослідження того, що страуси охочіше паруються, якщо за ними спостерігають люди. Нагороду отримав Чарлі Дімін. Ну, здається, ну, це справді смішно, що це таке. Науковці стежать, як часто спарюються страуси, хіба це наукове дослідження. Але якщо подивитися і пересміятися на практичний результат, то він справді є, тому що це достовірний результат з практичною цінністю. Як правило, люди не проти того, щоб страуси розмножувалися, щоб страусині ферми процвітали, давали там більше яєць, ще більше м'яса, хто що там, навіщо їх тримає. Ну і разом з тим, от це дослідження знайшло своє впровадження. Іноді премія справді є саркастичною. От 2001 рік астрофізик Волтер Левін отримав приз за
замість двох телеєвангелістів, це родина Джека та Рексел Ван Імпів. Вони насправді у своїй телепередачі, це регулярна телепередача євангелістів, яка виходила, і от вони вирішили знайти таке підтвердження своїх поглядів, те, що от дослідження чорних дір цілком відповідають технічним вимогам до існування пекла. Ну, насправді це не прям наукова така аргументація, статтю вони не писали, лише розповіли про це у передачі, але самі на вручення не приїхали. Приїхав справжній астрофізик, оскільки телеєвангелісти були зайняті, у них на цей день були назначені події. Але сам дослідник сказав, що дякуємо за попередження, тепер ми будемо обачніше досліджувати чорні діри, щоб це не зашкодило нашим душам. Знову ж таки, ще одне практичне впровадження, ми всі теж за те, щоб астрофізики цілком зберігали свої душі. 2004 рік, славетне дослідження, от яке по-різному насправді інтерпретується. Найчастіше, якщо загуглити про це дослідження, видасть про те, що було доведено правило 5 секунд. Ну, всі знають це правило, якщо їжа впала з столу і пролежала менше 5 секунд, їсти можна. 6 – вже все смерть. Насправді, говорять, що воно підтвердило. Я б не сказав так. Але, знову ж таки, дивлячись, на що дивитися. Це дослідження Джуліана Кларка. Він досліджував, це була не аспірантська робота, це ще студентська робота. Перша наука, яку він робив. Він її робив у своєму університеті, де навчався, спостерігав за харчовою поведінкою людей у їдальні в університеті. Він, наприклад, довів цікаві речі. От теж, як на мене, знову ж таки, тут вибірка просто не супервелика, було б цікаво, якби було досталь коштів, перевірити це в різних країнах, в різних університетах. Просто за його дослідженнями виходило, що жінки частіше за чоловіків їдять їжу, яка лежала на підлозі. Тобто в нього статистика показала, що це так. З одного боку, це дивно, найчастіше у якихось там таких плювання на санітарні норми часто звинувачують чоловіків. Але знову ж таки, це стереотипи, напевно. Друга річ. Це можу підтвердити, що печиво і цукерки із підлоги впалі піднімають частіше, ніж, наприклад, брокколі чи кабачок. Тому що, знову ж таки, більшість людей вважають, що брокколі після цього справді смертельна. Ну, як правило, вважають ті, хто вважав, що й до цього воно смертельна. Університетські підлоги, за його даними, вийшли надзвичайно чистими. І тут правило 5 секунд підтверджувалось. Ну, тобто, його, напевно, можна і на правило години було б переінакшити. Підлоги, там, де їх регулярно миють чи нормально, виходить такою мікробіологічною пустелею. І справді, тобто, ну, впало, то нічого страшного, хоч бери їж з підлоги. Але, якщо підлога забруднена, то за результатами Джуліана Кларка може воно забруднюється відразу, не за 5 секунд, не чекають бактерії, і, відповідно, він і довів це правило, і спростував відразу. Ось таке дослідження. 2006 рік. Ще одне дослідження із практичною значимістю. Це дослідження на комарах. Комарах Anopheles gambiae. Це комарі, які більшість комарів у регіоні, там тропіків і так далі, які переносять багато захворювань. І, власне, що це дослідження показало? Що комарі однаково приваблюються запахом сиру лімбургер і запахом людських ніг. Ну, знову ж таки, здається, і навіщо нам це знати, і без цього в це справлялися. Але насправді зараз у Південній Африці існують пастки для комарів, які засновані саме на запаху сиру лімбургер, от, які приваблюють комарів, і комарі не летять до людей, бо їх вабить ось таке, як світло, не тільки запахове світло. От так що, як тобі таке, Ілон Маск, насправді... Це цілком собі практичне дослідження, тільки виглядає трішечки дивно. Ну, а що вже говорити про ось цю людину? Це Андрій Гейм, вчений, відомий як один із першовідкривачів графену, член Лондонського королівського товариства, нобелівський лауреат, який отримав свою премію за якраз своє дослідження графену. І в 2010 році став, от, власне, нобелівським лауреатом. Але він ще до цього встиг прославитись зовсім іншим. Він прославився своїм дослідом із левітуючою жабою. І в 2000 році, тобто за 10 років до Нобелівської премії, він отримав антинобелівську премію, про яку взагалі не жалкував, а навпаки гордиться цим досягненням. Насправді,
Він отримав його спільно із Майклом Беррі з Брістольського університету. Вони робили дослід із надпровідниками, доводячи левітацію предметів і просто показуючи можливість використання левітації з живими організмами. Вони до цього там левітували шматок піци, шматок будь-яких інших речей, але потім зрозуміли, що потрібен якийсь харизматичний об'єкт. Харизматичним об'єктом стала жаба, її вони запустили, зняли відео про це, виклали відео в мережу, і, скажімо чесно, вони насправді хотіли, щоб прославитись через це. Не те, щоб прославитись, як те, щоб на їхній канал підписався, ні. Просто, щоб хтось звернув увагу на їхні дослідження. Це часто допомагає вченим знаходити фінансування, інші речі, але тут така справа, що ніколи не зрозумієш, що стане популярне. Один ролик стає вірусний, а другий такий самий, ніби по потенціалу, не стає. І от, власне, незважаючи на те, що про це трішки проговорили, написала якась місцева газета про це, все, було затишшя, аж допоки один популяризатор науки, читаючи свою лекцію, не включив це за проханням Гейма і не розповів про цей приклад. Після цього про це заговорили, здійснялась інформаційна хвиля, і на це звернули уваги якраз керівники антинобелівської премії. Ну і окрім того, він отримав не лише за дослід із левітуючою жабою, це цікаве відео, звісно, але він отримав цей приз ще і за те, що включив у співавтори свого хом'ячка. Це хом'ячок Тіша, от, який був підписаний ось так, з акронімом «Хамстер» і «Тіша». От у цієї особи є профіль у скопусі, у переліку бази даних науково-метричні. У нього там, щоправда, індекс гірша 1, але індекс гірша 1 у скопусі, у багатьох науковців такого немає, а у хом'яка є. Ну і, власне, дуже серйозна робота просто показала, що можна робити левітацію не лише за наднизьких температур, як це робили раніше, тобто, що це і з живими об'єктами також співставно. Призи і Нобелівської премії часто вручають справжні нобелівські лауреати. Найчастіше дійство відбувається в театрі Сандерса, це у Гарварді, чудове місце для цієї події. Ну, цього року відбулося воно в закритому режимі, не в театрі, а у всіх вдома, це зняли онлайн. Ну і окрім того, до цього воно проходило в MIT, але знову ж таки недовго. Театр Сандерса, як всі вважають, це найкраще місце для цих речей. Кілька відомих жартів супроводжують усю церемонію. От одна із них – це дівчинка, яку називають «Міс Світі Пу». Ну, от не буду перекладати, прям, тобто погана дівчинка. Вона просто що робить у даному випадку? Вона робить наступне. Вона, коли лектор перебирає із часом, який йому дозволили, вона просто підходить і кричить «Зупиніться, мені нудно! Зупиніться, мені нудно!» І от справді не замовкає, допоки лектор, який говорив, не йде. От, ну, відповідно, це так чудовий лайфхак на будь-якій лекції. Якщо там я дістану, наприклад, то цим можна чудово завершити. Інша традиція, яка завжди повторюється, це кидати паперові літачки. З цього, як правило, починається і завершується церемонія. І окрім того, тут є офіційний хранитель мітли. Це Рой Джей Глаубер, який постійно підмітав сцену, коли туди налітали літачки. Він не міг бути присутнім лише у 2005 році. Чому? Бо він поїхав забирати свою Нобелівську премію і не міг бути виконувати свої обов'язки. Тобто ми знову ж таки бачимо перевагу антинобелівської премії над Нобелівською премією. Ті, хто просто підмітає підлогу в антинобелівській, є нобелівськими лауреатами. Сам трофей абсолютно різний кожного року. От, наприклад, 2019 рік, як виглядав трофей, премії, як правило, тематичні. Тематику вибирають відповідно до основних досліджень, які представлені в нагородженні. І саме тому, от, наприклад, у 2019-му була тематика стосовно шкідливих звичок. Ну, навіть не прямо шкідливих звичок, а просто звичок. Те, що люди от постійно роблять, а могли б і не робити. І тому приз це там була скляночка з кави паперова,
телефон, зубна щітка, сигарета і інші речі. Окрім того, цього року це, наприклад, взагалі премія була онлайн, призом став PDF-документ, у якому можна було цей приз роздрукувати. Ця премія стосувалася одного ентомологічного дослідження, а ентомологів асоціюють з жуками, і тому тут вся тема приза – це жук. Там був Volkswagen жук, жук як жук, комп'ютерний баг, який теж жук, по суті. Ну і шоста сторона – це інструкція, як цю дивовижну річ зібрати. Ну і окрім того, звісно, ще одна річ – це серйозний такий фінансовий приз – 10 трильйонів доларів, щоправда, це долари зімбабвійські, і в момент виходу це дорівнювало 40 центам США. Але 40 центів США – це фактично більше 8 гривень, а значить, от такий приз можна навіть розглядати тревел-грантом, тому що на маршрутці можна доїхати до метро, наприклад, і так далі. Ну і особливості цього року – це те, що через один клятий шматок білків та ДНК в ліпопротеїновій оболонці – було неможливо провести велику церемонію у межах театру, провели її онлайн, кожен вдома, але церемонія зберегла свій звичний шарм, ну і окрім того, все одно автори говорять, що вперше, і сподіваємось в останнє, що вона проходить в онлайн, тому що їм, звісно, це теж не подобається. Отже, нарешті, давайте розглянемо, а хто ж отримав приз цього року за свої здобутки? Перша номінація – це номінація акустика. Я от лише не згадав стосовно того, що номінації кожного року вони не обов'язково мають однакові бути. Тобто іноді їх змінюють, є традиційні там за фізику, біологію, хімію, їх постійно втручають, але деякі можуть там видавати за особливі речі і для цього цілу номінацію вводити. Номінація акустики цього року стосувалась дослідження китайського алігатора. Точніше, самки цього виду. Загалом, акустика – це важлива річ. За допомогою акустики можна читати лекції, за допомогою акустики можна і слухати, передавати безліч інформації, і це роблять тварини. От коли через голосові складки проходить повітря, голосові складки вібрують і створюють коливання. Молекули повітря в голосовому тракті далі передають ці коливання і утворюється резонанс, який визначає тембр голосу. Хтось може говорити нижче, хтось там вище і так далі. Ну і це важливо для багатьох істот, тому що так вони кодують інформацію, наприклад, про розміри свого тіла. Для того, щоб ти заричав у лісі, і інша істота подалі від вас подумала, ну це якийсь великий звір, я обійду її. І таким чином насправді роблять багато істот. Загалом резонансом можна управляти, і багато тварин цим користуються. Якщо передаєш інформацію, що ти великий, то якщо ти хакнеш цю систему і будеш маленьким, але зможеш передати, що ти великий, ти таким чином отримаєш багато переваг. Окрім того, що розміри тіла – це основне, що тут закодовано, є тварини, от, які точно так роблять, і це іноді не пов'язано навіть з міжвидовими стосунками, а часто пов'язано із стосунками видовими. Тобто іноді самці хочуть показати, що вони кращі, ніж є, іноді самки, знову ж таки, в залежності від виду. Точно відомо, що такими речами займаються, наприклад, савці, точно відомо, що такими речами займаються птахи. А от стосовно крокодилів, такого взагалі нічого не було відомо, і вирішили подумати, а можливо змінюють свій тембр, можливо змінюють саме і вони. І ось саме для цього було проведено дослідження. Вирішили знайти алігатора підходящого. Алігатор знайшовся, саме алігатор китайський. І це було теж пов'язано з пандемією коронавіруса, тому що зоопарк, в якому він жив, був закритий. Його перевезли в якийсь центр, де алігатор жив у невеликій кімнаті. Ну, тобто він в основному там ночував. І, по суті, це така велика ванна, де він добре себе почував. І якраз це стало об'єктом дослідження. В цьому центрі, де був алігатор, були алігатори інших видів, і самка китайського алігатора часто з ними перерикувалася. Знову ж таки, от крокодили – це ще ті співуни. Вони не такі вже й мовчазні, як ми думаємо. Особливо, коли настає сезон розмноження, то їх взагалі не заткнеш. І от, власне, вирішили ж перевірити, чи змінюється тембр їхнього голосу.
Невелика, але говірка самка китайського алігатора. Це добре, але потрібно було щось робити із атмосферою, тому що в умовах звичайної атмосфери фіксувати зміну тембру складнувато. І чудова ідея – це наситити атмосферу гелієм. В умовах невеликої кімнати це можна зробити, і науковці тут справді влаштували свою атмосферу, змішали гелій з повітрям, і самка волала саме в таких умовах. Робили записи, і з'ясувалося, що в такому штучному повітрі її рев у відповідь звучав інакше, ніж це був стандартний резервуар. Змінилися окремі резонанси, підвищились із 400 до 800 Гц, із 1600 до 3200, і, на думку вчених, це якраз підтвердження того, що самка використовує це явище у своїй комунікації, тобто, що вона таким чином передавала сигнали. А що це означає? От на філогенетичному дереві, на дереві спорідненості живих істот, працює правило дужок спорідненості. Тобто, ми знаємо, що птахи можуть змінювати свій резонанс. Ми знаємо тепер, що крокодили можуть змінювати свій резонанс. А динозаври, розташовані на дереві спорідненості, фактично між крокодилами і птахами. І таким чином виходить, що за правилами спорідненості і динозаври мали б показувати зміну своїх розмірів тіла і гратися із тембром свого голосу. Звісно, без машини часу і запроторення тиранозавра у кімнату із гелієм цього точно не доведеш, але тепер над цим можна подумати. Ось таке дослідження. Наступне дослідження – номінація «Психологія». І воно стосується того, стосується визначення того, чи людина нарцис, чи не нарцис. Ну, тобто, чи вона, наскільки вона самозакохана і наскільки вона, можна сказати, навіть токсично впливає на всіх довкола. Нагороду здобули тут Міранда Джакомін та Ніколас Руле за розробку методу ідентифікації людей з проявом нарцисизму шляхом огляду їхніх брів. Із цього дослідження виходить, що достатньо знати форму брів і все, ви знаєте. Де нарцис, де не нарцис. Ну, це, звісно, в теорії лише, тому що все не так просто. Загалом, навіть з нарцисом бути непросто, тому що більшість психологів, більшість людей вважають нарцисизм такою темною стороною особистості. От це відзначається егоїзмом, тиском на інших людей, марнославством. Ну, незважаючи на те, що часто нарциси зовнішньо це корелює з такою зовнішньою умовною привабливістю, то потрапити в лищата нарцисів – це навіть гірше, ніж піти до аспірантури. Насправді, такі люди відомі тим, що вони можуть відзначати, де нарцис, де не нарцис. У них це якимось чином виходить. Звісно, пояснити вони це ніяким чином не можуть, як це відбувалося. І саме для цього було здійснене дослідження. Джакомін і Руле вирішили визначити механізм. Для цього вони зробили що? Вони сфотографували 39 студентів університету, в якому вони працюють, це університет Торонто. Зробили такі беземоційні фотографії, ну як на паспорт. От 39 людей, щоб там по вигляду не показували вони свою самозакоханість, чи філантропію, чи будь-що інше. Середній вік вибірки становив 21 рік. Тут було 26 жінок і 13 чоловіків. Далі, от 39 студентів, група, пройшла стандартизований тест. От оцих що людей, що сфотографували, вони пройшли тест, де їм давали стандартні запитання, ну такі на кшталт, чи погоджуєтесь ви, якби ви керували світом, це було б краще місце, чи погоджуєтесь ви з тезою, що вам легко маніпулювати людьми. Ну, тобто визначали, наскільки людина нарцис, наскільки ні, по стандартному опитувальнику. І для того, щоб перевірити, як люди можуть розпізнавати нарцис чи не нарцис, було набрано 28 віртуальних добровольців. Їм що давали? Давали ось цей беземоційний портрет, і вони мали по балах від 1, де 1 – це зовсім не самозакоханий, до 8 – надзвичайно самозакоханий, вказати, чи нарцис перед ними, чи не нарцис. Ось таке дослідження. Спочатку зробили з усієї фотографії, потім зробили наступне – перевернули фото. Навіщо перевертали фото? Це через особливості нашого мозку. Коли ми дивимося на фотографію людини, ми часто не помічаємо окремих особливостей. Ми відразу бачимо обличчя.
Але якщо фото перевернути, то тут ми вже можемо придивитись до будови рота, до будови брів і так само. Тобто не дивимося на все разом, розглядаємо окремо. І почали оцінювати ці зображення в перевернутому вигляді. У третій частині експерименту зробили ще наступне. Поступово в фотографіях чорним квадрат, прямокутником, брали і затуляли певні речі. Ну, тобто там брови затулили, на іншому ніс, на іншому рот і так далі. І дивились на те, як люди розпізнають нарциса лише по частині обличчя якійсь. Тобто без якихось певних органів. І що з'ясувалося? Дослідники виявили, що добровольці змогли точно виявити нарцисів, коли їм показували як брови, так і очі. Добровольці були неточними, коли було лише око, або коли не було брів. От, і головне, найбільшу статистичну достовірність показувало те, що на фотографії мають бути брови. Лише по них найбільше визначали. Тобто фактично увесь третя частина експерименту полягала в тому, щоб виявити ключову ознаку, як дізнаються, хто нарцис і хто ні. Загалом дослідники класифікували брови кожного суб'єкта за різними параметрами: форма, щільність, доглянутість та виразність. От, виявилося, що насправді найбільш очевидна риса обличчя, на що звертали увагу? На виразність. Тобто без різниці, чи це були густі брови, чи тоненькі, чи доглянуті, чи не дуже. От якщо брови контрастували з рештою обличчя, то це найчастіше був нарцис. Ось такі головні результати цього дослідження. І за цим, відповідно до цього дослідження, от ніби можна сказати, людина нарцис чи ні. Звісно, тут є купа застережень. По-перше, важко визначити, чи макіяж та особливості догляду за бровами на це впливають, тому що люди постійно змінюють там форму своїх брів, і тут змішуються параметри доглянутості, часто і виразності. Ну і знову ж таки, це лише кореляція, звісно, наявність брів певного типу не говорить от прямо точно про те, людина наскільки вона егоїстична, нарцистична і так далі. Наступне дослідження – це премія миру. Вона стосується урядів Індії та Пакистану. Видана вона була за стосунки двох дипломатичних консульств, які полягали в тому, що люди дзвонили один одному серед ночі і навіть до таких випадків, коли телефонували в двері і тікали. Ось те, чим займаються там підлітки іноді влітку в маленьких містах, чи в селах, чи в квартирах, то таким займалися дипломати. Чому це сталося? Це пов'язано з конфліктом цих держав. Держав Індія та Пакистан, яких є спірний регіон Кашмір. І от лише початок 2018 року, перші два місяці, дав понад 434 порушення режиму припинення вогню. Ситуація справді була така, на межі війни, були вчені навіть, які моделювали наслідки війни в цій державі. І подальше погіршення відносин полягало у дипломатичному тиску один на одного, часто в дипломатів в Індії на території Пакистану вимикали світло і навпаки, от у їхніх консульствах стежили за ними, телефонували із лайкою на телефон. Ну і справді підтверджений випадок, окрім нецензурних і агресивних дзвінків, це дзвінок у двері і наступна втеча. Ось така річ відбувалася, чи кричали вони під час цього, як будь-який там молодий тіктокер після математики, це пранк невідомо, але знову ж таки для дипломатів і таке є. Наступна номінація – номінація в галузі фізики. Позаминулому році номінація фізику стосувалась вомбатів, а цього року номінація з фізики стосувалася черв'яків. Причому тут були винагороджені два науковці, які мають безпосереднє відношення до України, тому що це колишні українські вчені, які, щоправда, вже давно працюють перед цим в Німеччині, а тепер вони отаборились у Австралії. Тут тріумфували Іван Максимов та Андрій Потоцький за експериментальне визначення того, що відбувається з формою живого дощового черв'яка, коли він вібрує. Ну, з першого погляду це досить дивно, чому б черв'яку вібрувати, а по-друге, яке значення до цього має взагалі форма черв'яка. Навіщо це знати? Ну, це пов'язано з таким фізичним феноменом. Цей феномен називається брижі Фарадея. Якщо помістити
помістити ємність з водою на якийсь пристрій, який вібрує, то утворюються такі, мов би, стоячі хвилі на поверхні води. Ну, фактично, якщо почати отак рівномірно трясти склянку, то можна отримати те саме навіть без особливого лабораторного обладнання. Брижі Фарадея от були описані давно фізиками, моделювались вони на різних рідинах, але Максимов та Потоцький поміркували, що оскільки багато живих організмів здебільшого складається з води, як якийсь огірок, то насправді у них мали б проявлятися ті ж властивості, якщо ж вони от на 80-90% вода. Але вони вирішили перевіряти не на огірках, тому що, можливо, через це вони б не отримали антинобелівську премію, а на ось цих милих істотах, дощових черв'яка. Чому обрали їх? Тому що вони мають гідростатичний скелет з еластичними покривами і наповнену рідиною порожнину тіла. Черв'яків знерухомлювали, щоб вони не рухалися за допомогою етанолу. Тобто, знову ж таки, тут ще часто з них жартували, що вчені напоїли дощових черв'яків спиртом. Ну, фактично, це майже так. Далі черв'яки поміщалися на тефлонову пластину, і за допомогою особливого приладу ця пластина вібрувала, і вчені фіксували, що ж там відбувається з тим дощовим черв'яком. Ну, в результаті науковці справді зафіксували наявність всередині хвиль Фарадея, тобто черв'як вів себе як склянка з водою фактично. Ось такий головний результат їхнього досліду. Звісно, от фізиків часто кипкують, що у них там є такі ідеальні, щоб їм описати якесь явище, вони намагаються описати щось як ідеальний предмет. Тобто, коли там досліджують коней, у них є таке поняття, як там сферичний кінь у вакуумі, по якому можна там описувати різні формули і так далі. Тут черв'як також був закодований як еластична циліндрична оболонка, наповнена рідиною, от, тому що для фізики дощовий черв'як нічим іншим є. Як заявляють автори, великих вібрацій уникали. Чому їх уникали? Це через те, що якщо були занадто потужні вібрації, то черв'яків, грубо кажучи, нудило. Вони випускали різноманітну рідину. Ну і що стверджують автори стосовно результатів? Вони говорять, що, звісно, робили це не для того, щоб побачити, як нудить черв'яків, чи що, як вони вібрують, а що вони робили це для того, щоб враховувати ефект брижів Фарадея під час різноманітних технік досліджень всередини організму. Тому що часто цей параметр просто випускають. Ось така річ. Наступна номінація – номінація «Економіка». Кожного року номінація «Економіка» мене особисто радує, тому що, знову ж таки, позаминулий рік це була номінація про чистоту грошей, про їхнє зараження бактеріями, а тут номінація про те, наскільки поцілунки впливають на статки цілих націй. Ну, загалом. За ці гарячі дослідження премію отримав цілий колектив дослідників. Тут і Крістофер Воткінс, і Хуан Девід Ленгомес, Жанна Бове, Агнешка Селагневич і так далі. От, і вони здобули приз за спроби кількісно визначити взаємозв'язок між рівнем національного доходу та середньою кількістю поцілунків рот в рот. Вчені прагнули вивчити саме культурні відмінності, тому що, знову ж таки, тема поцілунків в багатьох країнах, вона досліджується з культурологічного боку, дехто навіть вибудовує різноманітні теорії, у яких показує, що люди в цій країні менше цілуються через те, що тут поширена велика кількість хвороб, і тому поцілунки не такі популярні. Загалом тут справді багато містифікацій. І тут вирішили подивитися, чи може поведінка поцілунків серед інших переваг бути засобом збереження довгострокових зв'язків між одною та іншою людиною. Обрали велику вибірку, це не якась там групка з 30 осіб, як з дослідженнями нарцисів, це група із 3109 учасників, які представляють 13 країн світу, всі континенти, окрім Антарктиди, вони не були досліджені. Часто люди вважають, що ось там на початку цікаво цілуватись, далі навіщо це потрібно. Це дослідження навпаки показує нічого подібного, поцілунки стають важливіші пізніше. Важливі, але згодом. Дослідження показало, що на пізніх етапах романтичних стосунків поцілунки важливіші, ніж на етапі залицянь. І для молодих учасників цей ефект ще сильніший, тобто молоді пари у зрілих стосунках, для них поцілунки значить важливіше.
Окрім того, відповідно до цього дослідження, поцілунки – це для жінок. Ну, звісно, це якщо прямо інтерпретувати це значення. Насправді, от для мене методологічно дивно, тому що тут був розподіл жінки та чоловіки. І знову ж таки, мені складно зрозуміти, як робиться розподіл привабливі чи непривабливі особини. Ну, тобто, звісно, можна міряти у балах, але це все одно буде якась суб'єктивна оцінка. Разом з тим, у дослідженні всюди так іде, привабливі особи, і я взяв це в кавички, в дослідженні цього не береться. В кавички в статті написано просто «привабливі особини». Жінки та привабливі особи обох статей розглядали поцілунки як важливіші у відносинах між чоловіками, у відносинах, ніж чоловіки та менш привабливі особи обох статей. Знову ж таки, ось така дивна кореляція вийшла. Поцілунки – це для літніх людей, ну, відповідно до цього дослідження, так. Тобто, тоді ж, як для молодих осіб, це, як правило, не надто й вартувало. От, і вони не звертали на це уваги. Кореляція – більше поцілунків в країнах із значною нерівністю доходів, ніж у країнах із незначною нерівністю доходів, якраз показує на те, що чим більше поцілунків, тим бідніша країна в основному, тим більша прірва між класом з високим достатком і людьми з низьким достатком. Тоді ж, як у країнах, де доходи вирівняні, які більш успішні вважаються, там поцілунків, як правило, менше, їм приділяють менше уваги. Ось так виходить із цього дослідження. Не було показано абсолютно жодного зв'язку із епідеміологічною ситуацією в країні. Тобто поцілунки залежали від культурних факторів, але там культурних факторів на кшталт сімейної поведінки чи будь-чого інше, а зовсім не від поширеності там холери чи будь-чого іншого. Ну і результати вказують, що фактори здоров'я не можуть бути потужним фактором культурних змін у поведінці і ставленні до поцілунків. Докази того, що майнова нерівність збільшує частоту поцілунків, підвищують ймовірність того, що цей жест розвинувся в людей, щоб зберегти парні стосунки в тих суспільствах, де важить моногамія, і в тих суспільствах, де важить вклад у своє майбутнє, тому що суспільства теж бувають різні. І вважають, що саме культура поцілунків допомагає підтримувати стосунки в парах. Ось такі справи. Наступна номінація. Номінація «Менеджмент». І от я її постійно плутаю серед номінацій із номінацією премії миру. Тому що от саме це та подія, яка мала початися із вбивства, а завершилася не вбивством, хоча б так. Загалом, тут перемогу здобула химерна компанія інтелектуалів-аутсорсерів. Це Сі Гуанан, Мо Тяньцян, Ян Канчен, Ян Гуаншен та Лін Сянци. Що це за люди? Це 5 професійних душогубів, які працювали кілерами у Китаї, виконували різноманітні такі замовлення. Весь ланцюжок розпочався із вбивства. Заплановане вбивство, один бізнесмен захотів вбити іншого бізнесмена. Для цього він наняв кілера, і для цього в нього була солідна сума, 2 мільйони, і він для цього наняв кілера Сі Гуань Аня. Той вирішив, що 2 мільйони – це ж нормальна сума, і нічого за допомогою неї бруднити руки убивством, можна залишити мільйон собі, а за мільйон найняти іншого кілера і передати це, от мов би, на аутсорс. Так він і зробив. От він передав Мо Тяньцяну. Мо Тяньцянь, який отримав мільйон, він подумав, що мільйон – це нормальна сума, і можна з неї відкласти собі в кишеню 500 тисяч, не марнувати собі руки, не витрачати час убивством, а за 500 тисяч найняти іншого кілера. І він так і зробив. Він передав підряднику Яну Канченгу і заплатив йому 250 тисяч, щоб той убив бізнесмена. Ну, Ян Канченг вирішив продовжити цю славну традицію. Знову ж таки, він розполовинив кошти і передав завдання і половину коштів іншому кілеру Лін Сянци. Ну, Лін Сянци вирішив, що 100 тисяч, які йому дісталися з попередніх 2 мільйони, це вже занадто мало, щоб робити вбивство. І він вирішив поспівпрацювати з поліцією. Він сказав, що його найняли для того, щоб убити людину. Він сказав, що от хто його найняв. І, власне,
інсценували вбивство, і таким чином усіх п'ятьох людей і заарештували вкупі, власне, з Лі Сянси, план якого провалився. Ось так іноді перекладення своїх обов'язків, зменшення відсотку гонорару рятує чиїсь життя. Практика аутсорсу іноді справді чудово працює. Наступна номінація – номінація в галузі ентомології. Ну, що таке ентомологія? Це наука, яка вивчає комах, перш за все. І, відповідно, в цій номінації мав би перемогти якесь дослідження, яке пов'язане із вивченням комах. Але щось пішло не так, і перемогу здобив Річард Веттер, який отримав свою антинобелівську премію за своє дослідження ентомологів, тобто вчених, які вивчають комах. І при чому це така дивна особливість? Він досліджував, наскільки бояться ентомологи павуків. Ну, загалом це дивно боятись павуків ентомологам. Чому так? Ну, тому що, по-перше, павукоподібні і комахоподібні – це два близькі класи. І багатьом людей і те, і інше здається огидним. Ну, тобто, хто не любить комах, той не любить павуків. І вважається зворотнього напрямку, якщо ж ти любиш комах, ну, то люби павуків, ніби та так. Але насправді не все так просто у ентомологічному світі. Що зробив Веттер? Він зробив опитувальник про те, як науковці, наскільки вони контактують з павуками, розіслав його різним ентомологам, ну, у нього вибірка вийшла 41 ентомолог. 41 людина відповіла йому на його запит. Виявилось, що ці 41 людина, вони в певній мірі, кожен з них не дуже любить павуків. От, це досить дивно, але якщо ми подивимось на рівень страху до павуків, то тут, в принципі, все спрогнозовано. Що це за рівень страху? Нуль, от, власне, на цій таблиці. Це значить, що людина не боїться павуків. 100-110 балів – це та межа, коли починається арахнофобія. Коли людина має сильний підсвідомий страх павуків, який вона не може пояснити там якимись причинами, що павук може мене з'їсти чи вкусити, а от бачить павук і відразу панічний страх. Тобто ми тут бачимо, що арахнофобів насправді серед ентомологів нема. Є от тільки такі от випадки, їх там 4 людини, які близькі до арахнофобії. Більшість ентомологів мають певні проблеми з павуками, але не такі критичні, і дехто, ну, фактично за опитувальником взагалі немає страху. Вчені вирішили досліджувати деталі ось таких дивних взаємовідносин між страхом до павуків і вивченням комах. І вони вирішили визначити відношення до фрази «Павуки – один з моїх найгірших страхів». 5 ентомологів повністю погодились з цим твердженням, тобто дали 7 балів максимум, 2 дали оцінку 6, 3 оцінку 5. Тобто для цих людей павуки одні із найгірших страхів. Хоча були люди, які вказували, що ні, це фактично не так. Вирішили з'ясувати, а можливо це пов'язано якимсь чином і з тими групами, які досліджують комах. Ну, от є ж метелики, всі знають, що метелики гарні. В принципі, можливо, люди люблять метеликів, а всі інші, і тоді бояться павуків. А досліджують там, наприклад, тарганів, і от їм, що тарган, що павук, мають любити ці об'єкти дослідження. Ну, насправді, виявилось, що зв'язок то вловити й неможливо. Ряд ентомологів ненавиділи павуків, але любили тарганів, любили мух, які мають стадії, які розмножуються в гнилому м'ясі. Один вчений, який ненавидів павуків, його робота полягає в тому, що він працює в кримінальній ентомології. Він за допомогою розвитку личинок у тілах мертвих людей визначає, коли вони померли. І фактично він з цим нормально працював, а от павука він боявся. Знову ж таки, серед респондентів було досить багато гіменоптерологів, дослідників прямокрилих, але тут була не пов'язана зовсім із тим, що дослідники прямокрилих бояться павуків. Це було пов'язано з тим, що пост із анкетою, яка залучала до цього дослідження, отримав багато там лайків у Фейсбуці, саме в групі гіменоптерологів, і
відповідно, багато з них погодилось пройти це дослідження. Ось такі речі. Був навіть один арахнолог, який заявив, що павуки лякають лише його, коли несподівано з'являється. Ну, тобто, що він не боїться павуків, але через те, що вони не стукають двері, а іноді там стрибають із стелі, то це викликає в нього панічний жах. Коли ентомологів попросили оцінити свої почуття до павуків, де один максимальна підтримка, один мінімальна, 5 максимальна, то арахнево несприятливі ентомологи дали в середньому таку половину, тобто 2,38 балів для страху і 2,28 балів для огиду. Тобто павуки от у середньому для всієї групи от наполовину страшні, наполовину огидні. Причому не корелювало зовсім показники, хто давав, наприклад, що павуки дають їм 5 балів огиди, це не значить, що вони давали 5 балів страху. Тобто страх і огида не були пов'язані. Для декого павуки страшні, а для декого павуки огидні. І лише кілька людей для них були однакові. Більшість розділяли ці два почуття. Ну і окрім того, знову ж таки, тут була увага до судового медика, який дав максимальну 5 балів не страху павукам, а саме огиди, от, який він так і дописав в анкеті, що я краще візьму в руку жменьку опаришів, ніж піду до павука. Знову ж таки, от по-різному, наскільки люди сприймають різні об'єкти для дослідження. 19 із 41 респондента відповіли, що причина їхньої нелюбові, чи іноді навіть страху до павуків, це різноманітні інциденти, які сталися. Причому це укуси або можливі укуси. Серед 41 людини 5 людей от мали або укус, але найбільше це були можливі укуси. Тобто взагалі більшість з них ніхто не покусав, а вони просто боялись цього. Дехто вважав, що у нього розвинулось це через те, що вони впилялись колись у павутину. Ну це справді неприємно, йдеш по лісу, на тебе липне якась річ, і це викликає в декого страх. Дехто говорить, що це випадки кошмарів, що снилися нічні жахіття, пов'язані з павуками. Дехто говорить про випадки, що до страху причетні, випадки, що вкусили родича, чи вкусили там якогось знайомого і так далі. Окрім того, один респондент розповів про свій дитячий страх, що за ним бігалась гігантська павутина розміром із людину і намагалася його з'їсти. І це стало причиною арахнофобії. Один респондент звинуватив своїх батьків у тому, що вони викликали в нього арахнофобію. Ну, тобто він сказав, що просто йому батьки говорили, що павуки небезпечні, і через це він став арахнофобом. Тобто, знову ж таки, от це показує, наскільки важливо, в принципі, подавати інформацію біологічно, щоб не виникали такі твердження, що павуки там шкідники господарства, їх треба знищувати, тому що між страхом і, власне, ненавистю до живих істот часто досить тонка грань. Одна дослідниця комах, вона, власне, мала іншу проблему. Її лякав павуками брат її. Причому, ну, просто він дізнався, що вона боїться павуків, і почав цей страх підживлювати. Але згодом вона відігралась на брату, оскільки дізналася, що він боїться грибів, і, власне, от використала цей страх теж проти нього, позбавившись різноманітних речей у свій бік. Ну, загалом, чому не подобаються павуки ентомологам? Різні. Тобто, коли їх запитали, ну а чому ж вони викликають у вас страх чи огиду, то найпоширеніша відповідь була наступна. Причому ця відповідь корелює із аналогічними дослідженнями взагалі для людей. От коли людей запитують, не пов'язаних із дослідженням комах, чому ви боїтесь павуків, найчастіше вказують на кількість кінцівок. Ну, у павуків 8 ходильних ніг, це дивно, так от, і це викликає чи то страх, чи то огиду. Але ж ентомологи, ну що, серйозно, в ентомологів об'єкт для дослідження має 6 ніг, це нормально, ми любимо шестиногих, а пара ніг додаткова, оце ніби вже страх. Це справді дивно, що серед ентомологів 54% для них теж була важлива кількість ніг.
Ну і окрім того, звісно, там далі говорили про те, що вони можуть дивно рухатися, що вони неочікувано нападають, що вони швидко бігають, що вони можуть косити. Ну і звісно, багато хто не любив те, що вони волохаті. Хоча, ну, волохаті далеко не всі павуки, тобто не всіх це відчувається. Жахливий топ усіх істот, яких бояться ентомологи, він, в принципі, з одного боку схожий на топ інших людей, які не пов'язані з ентомологією, а з іншого боку трішки інший. От, звісно, серед усіх комах найменше бояться, ну, очікувано, метеликів. Ну, метеликів більшість люблять. Серед інших членистоногих істот, вкупі там із павуками, із усіма можливими комахами, ракоподібними, як гадаєте, кого бояться найбільше, могли б боятися ентомологи? Окрім павуків. Павуки не на першому місці. Кого б могли дослідники комах боятись більше, ніж павуків? І це, до речі... Ще раз? Насправді і близько, і трішки далеко. Кліщів. Я просто думав, що це. Чому так? От серед більшості населення не пов'язано з наукою, кліщі не входять на перше місце. Тут пов'язано в основному із вже раціональними причинами. Ну, більшість ентомологів знають, що, в принципі, знайти павука, який смертельно кусається, дуже складно. Ну, це хіба треба з ними працювати. А кліщ, ну, може викликати хвороби. Тобто у них тут страх пов'язаний більше не з виглядом, тому що кліщ такий малий, що більшість його не особливо боїться, а з боязню наслідків. Ось такі речі. Наступна номінація. Номінація в галузі медицини. Медицина теж це така стандартна номінація, майже щороку вона є. І тут лавровий вінок із зімбабвійських доларів одягли на себе Ніке Вулінг, Деміан Деніс та Арнольд Ван Лун за діагностику медичного стану мізофонії. Це страждання, які виникають в людей, коли інші представники їхнього біологічного виду жують цю кляту жувальну гумку чи роблять будь-який інший звук, який викликає якусь ненависть, не подобається і так далі. Загалом, деякі пацієнти, вони звертаються іноді до психотерапевтів із описом своїх станів, що їх абсолютно виводить із себе якийсь фізіологічний звук, пов'язаний з жуванням, ковтанням, іншими речами. Часто це викликає імпульсивну агресію. Ця річ називалася мізофонія, тобто ненависть до звуків. Це більше була така анекдотична навіть термін, тому що багато хто, ну, це не було описано як хвороба, просто, ну, прийшла людина з цим, як це записати? Запишемо мізофонія. І так вважали. Саме тому вирішили все-таки перевірити, чи наскільки поширені такі явища, чи, можливо, це справді анекдоти, і там це психотерапевти жартують, що люди мають таку поведінку. Для цього було набрано 42 пацієнта, які повідомили, що так, у них бували випадки мізофонії, що їм не подобається звук. Всі пацієнти пройшли співбесіду з досвідченим психіатром. У пацієнтів з мізофонією виявилась подібна картина симптомів. У них слуховий, а іноді навіть слухово-зоровий сигнал викликав неймовірну агресію, яку вони не могли зупинити. Це проявлялось гнівом, огидою і багатьма іншими речами, часто навіть призводячи до того, що людина не хотіла далі з'являтися на публіці або в місцях, де там їдять і споживають їжу, просто через те, що їм це справді огидно. І був поставлений діагноз, описані всі симптоми, і мізофонія таким чином була запропонована як хвороба до класифікатора хвороб. З одного боку, ну це справді дослідження того, наскільки людей бісить жування там гумки, а з іншого боку, це справді явище, яке викликає дискомфорт, і з іншого боку, справді тут ніяких, з одного боку, і смішного ніби нічого немає, тому що це проблема для деяких людей. Проблемою для багатьох людей минулого і вже й цього року є пандемія коронавірусу і номінація з медичної освіти 2020 року відправилась саме людям за такий медичний урок, який надали ціла низка політиків.
Насправді, за медичну освіту тут зібралась компанія просто таки багатьох відомих людей. Жаїр Болсонаро, мій прямо улюбленець, людина, яка бореться і не лише за поширення пандемії, а ще, ну, тобто це президент, який ходив на мітинги проти карантинних обмежень, це президент, який вважає, що це екологи підпалюють ліси у Амазонії і так далі. Тут також є Борис Джонсон з Великобританії, Нарендра Моді з Індії, Андреас Мануель Лопес Обрадор з Мексики, Олександр Лукашенко з Білорусі, Дональд Трамп з США, Реджеп Таїп Ердоган з Туреччини, Володимир Путін з Росії і Гурбангулі Бердимухамедов з Туркменістану. Ось такі люди були удостоєні цієї премії. Яка була мотивація? Як це пояснили самі організатори? За використання пандемії COVID-19 для навчання нашої цивілізації, простій істині, що нашими життями володарюють не науковці, не медики, не лікарі, а політики, що вони мають значно більший вплив на життя, ніж вони, і це найбільше проявляється в умовах глобальних загроз, як, наприклад, пандемія. Олександр Лукашенко отримав уже другу Нобелівську премію, до цього він уже був володарем її. У 2013 році він отримав її за заборону аплодисментів України. Ну, чому він в Білорусі заборонив аплодисменти? Він заборонив їх через те, що перед цим були заборонені політичні гасла на мітингах, і люди почали проявляти своє невдоволення солідарним таким оплесками, і все. Вони були заборонені, і отримав не лише через цей небезпечний жест оплесків, а він отримав цю премію в співавторстві. Співавторстві із білоруським КДБ, тому що воно умудрилось зробити арешт за оплески, арешт однорукої людини. Знову ж таки, звісно, так можна спробувати робити оплески, але це складнувато, хоча людину це ніяк не виправдали, і вона була затримана за це. Ну і, власне, остання номінація, яка взагалі була на самій церемонії, це номінація в галузі матеріалознавства. І стосується вона одного дуже цікавого матеріалу. Що це за матеріал? Про це трішки згодом. Отже, перемогу здобули очікувано, справді очікувано. Я вперше це прочитав на сторінці мого знайомого, мого колеги із музею, сторінці Стромата, він описав це дослідження. Я тільки прочитав відразу, думаю, це точно антинобелівська премія, лише не знав, якого року. Виявилось дуже оперативно цього ж року. Часто проходить багато років, а тут відразу. Тому це приємно з одного боку. Метін Ерен, Мішель Бебер, Джеймс Норріс, Аліса Пероне, Ешлі Рудковські, Майкл Вілсон та Мері Енн Рагонатті отримали Нобелівську премію за те, що вони довели, що ножі з людських фекалій – це кепські ножі. Власне, як все це відбулося? Відбулося це з публікацією статті, яка, ну, відразу показує от таку підступність науковців. Науковці люблять спойлери, у них, як правило, публікується стаття, і, по-перше, там в абстракті, в короткому резюме статті розповідається все, що там є в статті найголовніше. Можна і не читати статтю. Але тут винесли головний результат, просто таки в заголовок, що експериментальне відтворення методів показали, що ножі, створені із людських відходів, не працюють. Ну, от, добре, гарна стаття, так і хочеться читати далі. Але, знову ж таки, все-таки багато хто прочитав далі. І чому це люди досліджували? Здається, ну, це взагалі нікому не потрібно. Але справа в тому, що це глибоко вкорінене взагалом у людську культуру. Уявлення про те, що північні народи можуть робити з своїх фекалій ножі, і що ці ножі досить таки потужні. От, наприклад, існує таке... такий твір «Shadows in the Sun» автора Девіса, у якій він розповідає історію про представника племені інуїтів, і що його плем'я приїжджало із колишнього місця, де вони мешкали, на нове. І його родичі переселялися. А він страшно не хотів переселятися у нову землю, він хотів лишатися вдома, він страшенно протестував, але родичі його посадили на сані, вивезли в нове місце, і для того, щоб він не втік, оскільки він проявляв це, вони відібрали в нього всю зброю і наглядали пильно за ним.
От, але, власне, він вийшов із свого помешкання на вулицю зробити природні потреби. Із природних потреб він дочекав, поки вони замерзнуть, виготовив ніж. За допомогою цього ножа він вбив собаку, використав її грудну клітку для того, щоб зробити сані, використав другу собаку для того, щоб вона везла ці сані і втік. Це свідчення от нібито було записано від представників племені інуїтів. Є інші подібні свідчення про кількох мандрівників, як вони вибиралися із сніжних наметів за допомогою такої подібної речі, яким вони пробивали лід. І знову ж таки, їх часто повторюють, їх часто копіюють ці свідчення, і складається враження, що це просто поширене явище, що справді так можна зробити. Ну і науковці вирішили перевірити. Базова сировина виготовлялася науковцями самостійно. Тут вони не залучали допомоги ніяких добровольців, не купляли сировину, виготовляли самі. Причому один дослідник, наслідуючи народи півночі, перейшов на дієту із м'яса, тобто, щоб не було похибки, що це, ну, от знову ж таки, інуїти їдять одну їжу, а ви їсте там мівіну якусь, і у вас через це нічого не виходить, то, власне, він перейшов на традиційну їжу. Мало того, він почав здавати матеріали для дослідження на п'ятий день лише, коли точно вже все там перебудувалось всередині, і загалом... Це один варіант. Другий варіант – це вже дослідниця з цієї наукової групи. Вона не змінювала свій раціон, чим харчувалась, тим і харчувалась. І, власне, виготовили із цих предметів ножі. Для цього зробили спеціальні форми, куди помістили матеріал, потім усе це заморозили при температурі мінус 50 градусів, нагострили і почали перевіряти. Почали перевіряти це на такому особливій речі, на фактично свинячому салі, щоб показати, чи може це розрізати хоча б сало. Загалом сало різати легше, ніж м'ясо, наприклад. І якщо б розрізали сало, то вже можна сказати, що, в принципі, експеримент успішний. Але єдиний успіх, який відбувся, це ось це. Тобто ось тут майже відкраїли шматок сала, але не до кінця. Тобто відділити не вдалося. Загалом ножі швидко починали танути, а після цього вже нічого не різали. Тупилися і так далі. Тобто висновок, що справді не дуже ножі. Успіх той єдиний, до речі, був біологічних матеріалів жінки, яка здавала, тобто на матеріалах сучасної дієти. А от той метод переходу на м'ясну їжу взагалі не дав ніяких результатів, тобто ним навіть надрізати нічого не вдалося. Такий результат. Ну, загалом не всі дослідження показують невдачі. Є, наприклад, і успішні нобелівські дослідження. До речі, цікавий феномен. Минулого року було дві такі дезінформації невеличкі. Це, по суті, немає ніякого відношення до людських життів, і це такі нічого страшного, що така дезінформація фактично існує. По-перше, багато людей стверджували, що вперше українці отримали антинобелівську премію за тим дослідженням про черв'яків. Ні, це не так. Була Олена Боднар, яка зробила це ще у 2009 році. Ну, щоправда, вона не зовсім той науковець, але винахідник. Друга річ пов'язана з тим, що, знову ж таки, минулого року можна було побачити, я особисто це бачив в стрічці, дехто репостив, така штука, яке ноу-хау, із бузгальтера роблять маски, масок не вистачає, ось як можна, говорили там, корейська дівчина, японський хлопець, хтось придумав це і так далі. Насправді, це в 2008 році, далекому, було представлено на церемонії антинобелівської премії. Це явно не ноу-хау. Загалом це почалося із Олени Боднар, яка емігрувала з України у Америку. Власне, жила вона в нас до 90-х років. І тут вона запатентувала бюстгальтер-респіратор. Вона показала корисну модель, де із одного бюстгальтера, склавши один в одний, можна зробити респіратор, який допоможе при якихось там бактеріальних нападах, при якихось хімічних атаках і так далі.
далі. Власне, от вона вийшла на сцену, продемонструвала, як це можна робити і так далі. Вона сказала, що згодом ми зробимо бюстгальтер, із якого можна зробити дві маски. Вона говорила, що це все через те, що чоловіки чомусь не хочуть носити бюстгальтери і так не зможуть врятуватися, і так їх врятує жінка, яка є поряд, тому що дві можна зробити маски. От, ну, насправді мені невідомо про продовження її успіхів у винахідництві і створення таких респіраторів, але знову ж таки, от усе ці явища вже були давно відомі до 2020 року. Тобто 2020 рік для багатьох людей, звісно, був жахливий, він був жахливий навіть для тих людей, які хотіли показати, що вони оригінальні, оригінальним було в цьому році складно, але, в принципі, цілком можна спробувати. Насправді, на цьому моя розповідь про антинобелівську премію завершена. Якщо у вас є якісь запитання, я спробую на них відповісти. Немає, так? Ну, добре. Тоді, якщо немає, ну, можете ще подумати. Так? От. Я дякую вам за увагу і бажаю гарного дня.